Всім привіт. Це вже четверта частина по грі 15 пазл. І сьогодні ця серія називається «Ми будемо вставляти нові рекорди по збиранню 3 на 3, 4 на 4, 5 на 5 та 6 на 6». Приємного просмотру, а ми починаємо. О, 9 секунд, хоча б рекорд. У мене був 14-9 рекорд. Непогано. Так, 15 пазл, у мене було 42 секунди. Ми поїхали. Дев'ять, тринадцять, десять. О, 24 секунди. Ладно, це в мене случайно вийшло. П'ять на п'ять в мене був 3 хвилини рекорд. Дивимося, як тут в мене буде. Просто я хочу зробити тактику, коли я проходив 8 на 8 зібрав даже за 7 хвилин. Дванадцять, де тут 12, 8. Двадцять один, 22, де? 17, 22. Так. Одна хвилина на 6 секунд, непогано. І останні ми будемо проходити 6 на 6. Цей раз в мене було скільки? 5 хвилин. Окей, подивимося, що от скільки тут от в мене получення. А, вже один поставили. Вот це та прикольно. Колись давно ця гра називалася «П'ятнашки», зараз називається «П'ятнадцять пазл». Колись давно я не вмів, ну, я вже навчився його збирати. Де 12? Я вже тільки 5 хвилин, вже 5 секунд потратив, щоб, ну, знайти ці 12. Та, а, тепер 13 вже в саму куточку. Дев'ятнадцять, 20, 21 вже поставили, 22, де 22?
Ага. 23. 25, а тут 31 ставимо. Двадцять шість, а тут 32 обставу. 27, а тут 33. 28, 34. Да! Буквально швидко, за 2 хвилини 37 секунд. Непогано. Можемо, уже 5 хвилин іде. Можемо і 7 на 7 поставити рекорд, да? Ну. Через 8 на 8 не хочу вже. Вже робив такий хід. Не можу, може і не можу поставити мій рекорд. Але я спробую. Та де 13? Боже, наконець-то, він сам внизу. 14 краще візьму. П'ятнадцять уже знайшов тут. 16, 17 уже тут. 18, 19, 20. Де давай? О. 3 слої зроблено, ну. Що так мало? 22. Де 22? А. Боже мій. Де 24? А. 25. Три, шість, 41. А, 43 тут.
бути. Сьогодні? Зараз? Так, 37. Який тут должно бути? Сорок чотири. Тридцять вісім. Сорок п'ять. Мен чомусь так постійно сущається цей момент. 39, 46, 40, 41, 42. А можна вже от поставити. Почти за 5 хвилин, 4 хвилини 57 секунд. І спадзую тактикуваним. Непоганим. Знаєте, 8 на 8 не хочете. Підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте україномовний контент. Які там в мене були achievements? Скільки тут досягнень в мене? Ох ти. Всього ж. 7 достижений мені попалося, 4-5 достижений 24 квітня, 25 квітня 1 і 26. І дивимося, які тут рекорди. Давайте подивимося. 3 на 3 подивимося. Хто там перше місце зайняв? Доктор Хедес. 17 рівень у нього. Непогано. Перше місце. От. 5-0-2? Це 25-те місце дано. А якщо я скажу, що 8 на 8, за скільки вони зібрали? Інші, напевно, не змогли. Одна хвилина 13 секунд. Капець. Та ну. Ну ладно, це було дуже класна гра. Підписуйтесь, всім пока.